У дворі 128-ї школи Дніпра під землю провалилася вантажівка. На території проводять роботи із благоустрою. Автомобіль з отсівом для укладки тротуарної плитки наїхав на перекриття підземного тиру, що вже давно не використовують. Корпус старого приміщення не витримав ваги у 44 тонни. На місце прибули рятувальники. Кажуть, фундаменту школи ситуація не загрожує. Ніхто в результаті цієї ситуації не пострадав. Зараз вирішується вопрос по евакуації этого транспортного средства большегрузными кранами. Приехала машина, привозила сыпучий материал. Все, весь результат провалилась. Що я ще можу сказати? Роботи тут зараз проводитися не буде до тих пір, поки не буде новими плитами перекрита оце провалля. Це ми зробимо до кінця тижня. Підрядник за свої кошти це зробить. Оце для нього буде покарання таке, бо він допустив заїзд сюди важкого транспорту, куди не можна було заїжджати.